В ефірі новини Криму. У студії працює Дмитро Нетета. Вітаю. Сьогодні у випуску дивіться. На адмінмежі з Кримом затримали учасника незаконного військового формування. Французькі політики прилетіли до окупованого Криму. Компенсація українським компаніям за захоплення Росією майна в Криму. Політв'язня Володимира Балуха везуть в колонію російського міста Твер. Про це новинам Крим розповіла адвокат Ольга Дінзе. За її інформацією, вчора Балуха вивезли з Рязані. Яким шляхом його повезуть далі, захисниця не знає. Зараз ніхто не знає, де він знаходиться. Навіть територіально, в якому місті. Таку інформацію не сообщають. Коли він прибуде в пункт назначення, відповідно, таку інформацію зразу сообщають. Лісо прибуло в колонію, відповідно, повинні повідомити об цьому. Українського політв'язня в січні минулого року засудили до 3,5 років колонії поселення. ФСБ нібито знайшла на горищі його будинку боєприпаси. Потім термін збільшили, звинувативши його в убитті начальника роздолинського СІЗО і засудили до 5 років позбавлення волі в колонії загального режиму. У жовтні покарання пом'якшили, зменшивши термін на 1 місяць. Залишив під арештом до 16 травня кримського блогера Нарімана Мемедімінова окупаційний Верховний суд Криму. Засідання проходило в закритому режимі. Про це повідомляє Кримська Солідарність. Сторона захисту в ході засідання подала 5 клопотань. Зокрема, просила про відвід прокурора. Суд всі клопотання відхилив. Наріман сказав, що взагалі відмовляється участвувати в процесі, так як вважає, що це смішний процес. Він його навіть з театром порівняв. На что получил 4 или 5 замечания со стороны суда. Поэтому Нариман, выразив такой определенный протест, он вообще отказался дальше участвовать, и с его уст больше в адрес суда никаких высказываний не было. То сегодня на 2 часа у него также назначена операция. То есть человек месяц, да, находился в СИЗО, не было ничего. И тут в один день назначили все, 2 судебных заседания, и тут же человек после судебного заседания должен сразу попасть на операционный стол. Наріман Мемедімінов, кримський блогер, громадський журналіст. Окупаційні силовики затримали його в березні минулого року після обшуку. Кримчанина звинувачують у закликах до нібито терористичної діяльності через інтернет. У кабінеті заступника голови окупаційної адміністрації Керчі Євгена Адаменка провели слідчі дії. Про це повідомляє окупаційне інформагентство «Кримінформ» з посиланням на підконтрольного Росії голову Керчі Сергія Бороздіна. На цьому відео, опублікованому місцевим виданням «Керч.ФМ», видно, як Адаменка заводять в Керченську адміністрацію під конвоєм. Його звинувачують в розкраданні коштів. Адміністрація це опротестувала. На адмінкордоні з окупованим Кримом затримали учасника незаконного військового формування з окупованої Луганської області. Про це нам повідомив представник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. Затриманий громадянин України та житель Херсонської області намагався потрапити на материкову Україну з окупованого Криму, минаючи контрольно-пропускний пункт. Чоловік повертався з окупованої території на материкову Україну пішки. І як з'ясували прикордонники під час оформлення, що він, по-перше, порушив порядок в'їзду на окуповану територію. Потрапив він в Крим через Керченський міст і вже пішки далі з окупованої території прямував на материкову Україну. Також під час огляду в нього виявили військову форму і жетон ВМФ Росії, що й викликало певного роду підозру, окрім того, що він потрапив незаконно на територію Криму. І вже під час з'ясування подальших обставин разом з поліцією вдалося з'ясувати, що він все-таки причетний до дії незаконних збройних формувань на Сході. Національна поліція опублікувала відеокоментар затриманого. Чоловік розповів, що в червні 2014 року його завербували в незаконне збройне формування батальйон «Зоря». 17 числа був бой. Во время этого боя был тяжело ранен, проходил лечение в Луганском клиническом областном диспансере. Потом в Луганской областной больнице, потом в Пензе, в больнице Борденко. В 16 году был награжден крестом добровольца.
в своих діяннях розкаюсь, вину признаю. Як повідомив Андрій Демченко, з початку року затримано 59 підозрюваних в участі в незаконних військових формуваннях. Держприкордонслужба України посилила охорону на адмінмежі з окупованим Кримом, а також на кордоні з Російською Федерацією і Молдовою. Про це на брифінгу в Києві розповів речник Держприкордонслужби Олег Слободян. Заходи посиленої охорони пов'язані з підготовкою і проведенням виборів президента України, які відбудуться 31 березня. Мета заходів посилення – не допустити провокацій на державному кордоні, провозу зброї, боєприпасів, вибухівки та інших засобів терору. А також недопущення осіб, які можуть брати участь в дестабілізаційних заходах на території України в період виборів. Активізовано використання технічних засобів та службових собак, уточнено взаємодію із іншими правоохоронними органами та Збройними силами України. Загалом несення служби на державному кордоні забезпечуватимуть близько 7 000 прикордонників щодоби. Через відвідини окупованого Криму Держприкордонслужба не пустила в Україну громадянина Росії, журналіста, який представляє один з канадських телеканалів. Про це також на брифінгу розповів Олег Слободян. Журналіста була акредитація від Центральної виборчої комісії, але в ході бесіди прикордонники з'ясували, що він порушував законодавство України і відвідував Крим через закриті пункти пропуску. Журналісту заборонили в'їзд в Україну терміном на 3 роки. Окупований Крим незаконно прилетіла група з політиків з Франції. Про це повідомляє окупаційне агентство «Кримінформ». На цьому відео окупаційного каналу «Крим-24» видно літак, на якому політики прилетіли в аеропорт окупованого Сімферополя. Всього в делегації 11 чоловік, очолює депутат нижньої палати французького парламенту Тєрі Маріані. Серед візитерів – депутат від департаменту «Оклюз» Жан-Клод Буше, двоє почесних членів парламенту Франції, мери 2 французьких міст, а також представники ЗМІ. Последний раз мы приезжали в Крым как раз после открытия нового аэропорта. Мы видим, как меняются различные госучреждения, как меняется состояние дорог, например. Прокуратура Автономної Республіки Крим розслідує кримінальне провадження щодо французьких політиків за незаконний в'їзд до окупованого Криму. Про це нам розповів заступник прокурора АРК Ігор Поночовний. За його словами, фігурантам справи в Україні загрожує позбавлення волі терміном до 3 років. Складно притягнути, по-перше, через те, що це особи іноземці. По-друге, у Європі і в інших країнах немає відповідальності, кримінальної відповідальності за такі злочини. Оскільки ми робимо все і інформуємо, в тому числі, Міністерство закордонних справ про такі візити, для того, щоб Міністерство закордонних справ реагувало відповідним чином через дипломатичні канали. «Нафтогаз України» виграв арбітраж в Гаазі проти Росії щодо втрати активів у Криму. Про це на початку березня повідомила прес-служба установи. Зараз СУ займається підрахунком компенсації. Крім «Нафтогазу», подібні позови виграли «Ощадбанк» і «Приватбанк». Чи можуть власники не таких великих компаній подати позови про відшкодування збитків, дізнавався наш журналіст Сергій Швець. По-перше, на сьогодні в тих, хто втратив майно на території Криму, є фактично дві опції, як стягнути. Це звернення або до Європейського суду з прав людини з позовом про порушення права власності, або йти до міжнародного інвестиційного арбітражу відповідно до угоди між урядом України і Російської Федерації про взаємний захист інвестицій. Як це зробили Ощадбанк, Нафтогаз, Приватбанк і інші компанії. Європейський суд з прав людини дешевше міжнародних арбітражів. Позивачу необхідно сплатити тільки послуги адвоката. Сам процес розгляду може тривати роками. Також є термін, протягом якого потрібно звернутися до ЄСПЛ. Міжнародний арбітраж швидше приймає рішення і працює у взаємодії зі сторонами. Але ці послуги дорожчі. Потрібно платити внески за розгляд. Резиденти України вони можуть звертатися в ЄСПЛ з позовом проти Росії і казати, що ви ж у нас забрали майно. Це абсолютно реальний сценарій. Але Європейський суд з прав людини, на мою думку, буде все рівно в першу чергу вирішувати міждержавні скарги, які були подані Україною проти Російської Федерації, і в яких є надія, що буде вирішуватись питання по суті, що дійсно мало місце анексія, окупація і позбавлення порушення усіх можливих прав за Європейською конвенцією. Після того, як з'являться такі рішення, тоді, я думаю, Європейський суд перейде до задоволення індивідуальних скарг.
Міністерство юстиції не має повноважень представляти приватних осіб проти іноземної держави. На що ми готові? Ми готові надавати допомогу технічну, давати якісь докази, якщо треба, які були зібрані Міністерством юстиції, наприклад, захоплення Криму, якщо це треба для справи. Можемо надавати якісь невеличкі, наприклад, на прийомі консультації, щось таке. Іван Ліщина розповів, чи буде Росія виконувати зобов'язання по виплаті компенсації. Здається, що в цій ситуації Росія буде поводити себе більш-менш таким самим чином. Тобто вони будуть затягувати процес виконання, але мені здається, що кінець кінцем вони все ж таки виконують це рішення, бо не виконувати рішення Європейського суду це не опція. Юрист-міжнародник Віталій Власюк вважає інакше. Росія все рівно ніколи не буде визнавати юрисдикцію тих судів, чиї рішення вона не захоче виконувати. І абсолютно можна зрозуміти, тому питання зведеться, як це часто буває в юридичному світі, до можливості реального виконання рішень суду. Сергій Швець, Андрій Хрустальов, новини ЮАКРИМ. Співробітники окупаційного ФСБ не повернули портрет Степана Бандери кримського активісту Олегу Приходько. Про це повідомляє Крим Реалії. За словом Приходька, силовики також не повернули йому комп'ютер і німецький шолом. Ці предмети були вилучені у Приходька під час обшуку. Ну, а далі про Парижу та блакитну символіку. Я удивився свободовською символіку, а далі. Ну, в принципі, тут красно-чорна символіка ще була. Это красно-черную символику не вернули. Вот, сказали, что еще эксперты изучают. Изучают. А эти ж мастера баллистическую экспертизу прошли, там признали, слава богу, что они не боевые. Не вернули каску немецкую тоже. 8 лютого в селі Оріхове Сакського району співробітники окупаційного ФСБ провели обшук проукраїнського активіста Олега Приходька. Тоді у нього вилучили два ноутбуки, телефон, українську символіку та прапори, макети німецьких автоматів, шолом та портрет Степана Бандери. Хотіли, щоб світ визнав українських моряків військовополоненими. І сподіваються, що Росія буде поважати цей статус. Про це говорила мати полоненого командира катера «Бердянськ» Наталя Мокряк в штаб-квартирі Організації Об'єднаних Націй, повідомляє агентство «Укрінформ». Так Наталя Мокряк прокоментувала доповідь Верховного комісара ООН з прав людини, в якому моряків визнали військовополоненими. Мама народжує і виховує сина. Ростить захисника для його майбутньої сім'ї. Ростить для себе надію і опору на схилі літ. І ось цю опору у нас забрали. Забрали нашу надію. Я щодня прокидаюся з думкою, що от сьогодні я отримую радісну звістку. В трубку телефона почую: «Мамо, все вже добре. Ми повернулися». Після того, як в ООН українських моряків визнала військовополоненими, у них є більше шансів на звільнення. Бранці під захистом Женевської конвенції, пояснив нам представник постійного представництва України при ООН Олег Ніколенко. Стали відомі фіналісти Кубка Криму. Це футбольні команди «Мир» і «Кристал». Про це повідомляє офіційний сайт футбольного клубу «Таврія Сімферополь». Це кадри трансляції сьогоднішнього матчу між командами «Кристал» та «Таврія Сімферополь». З рахунком 1-0 футболісти «Кристала» вийшли у фінал. У малий фінал Кубка потрапила аматорська команда «Хлібороб». Вона зіграє в матчі за третє місце. Фінал Кубка Криму відбудеться в Херсоні в суботу. Це все, про що встигаємо розповісти. Наступний випуск новин кримськотатарської з Мідатом Халілом. Дивіться о 20:40. У студії був Дмитро Нетета. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на ЮАКРИМ у Фейсбук. Гарного вечора.